Я зараз маю вам сказати про те, що росіяни знову вдарили по Херсону. А сьогоднішня атака, власне, знову забрала життя цивільних українців. Йдеться попередньо про двох загиблих та одного пораненого. Хочеться також зауважити, що окрім того, що відомо, що найменше про дві жертви та одного пораненого, вже зауважують на тому, що окупанти вбили благодійника у Херсоні, і вони вбили його саме у Міжнародний день волонтерства. Життя Руслана Анісенко, волонтера організації «Справжнє», трагічно обірвалося сьогодні зранку. Його вбив російський снаряд, випущений по центру міста. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Знову ж таки, хочу наголосити, вбили волонтера в день волонтерства. Це коротко про те, власне, як росіяни святкують. Вони під постійним прицілом тримають Херсонщину, безпосередньо по Херсонщині щодня вони гатять з усього озброєння, яке вони мають. Це можуть бути і артустановки, і мінометний якийсь обстріл. Вони зайвий раз не хочуть по найближеним територіям до тимчасово окупованих територій, вибачте за тавтологію, гатити якимись ракетами. Усім, чим можуть вони нашкодити мирним людям, вони це роблять.